Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 33-та доба героїчного спротиву українського народу російському вторгненню. На землі наші захисники міцно тримають оборону, подекуди здійснюючи контрнаступ, а в небі ворога безжально нищать сили протиповітряної оборони. Про головне на цю годину – далі у випуску. Ніч проти 28 березня на Дніпропетровщині була тривожною. Практично по всій області лунали сирени. Крім того, окупанти провокували наших захисників, обстрілюючи Криворізький район з території Херсонщини. Зараз в області ситуація стабільна та контрольована. В штабі оборони області закликали мешканців активно починати новий робочий тиждень та разом наближувати нашу перемогу. Зазначимо, зараз на Дніпропетровщині працюють практично всі великі підприємства і понад 80% малого та середнього бізнесу. Ніч в Криворізькому районі пройшла трішечки неспокійно. Оці організми рашистські пострілювали з градів. Десь там далеченько спалили посадку, спалили камиш. Наверно, холодно було, грілися. Всі громади працюють в штатному режимі. Жодних надзвичайних ситуацій в громадах не відбулося. Кордон чітко контролюється нашими збройними силами. Орків оцих на території області та району немає, відсутні. Все добре, працюємо. На Дніпропетровщині порушили кримінальну справу за фактом використання агресором забороненого озброєння. За даними слідства, 27 березня російські збройні сили, нехтуючи нормами міжнародного гуманітарного права, обстріляли реактивною артилерійською системою залпового вогню «Торнадо-С» – один з населених пунктів Криворізького району. Ракета була оснащена забороненими касетними боєприпасами. З місця обстрілу правоохоронці і вибухотехніки вилучили фрагменти ракети. Триває розслідування. Україна у вогні і не лише через обстріли окупантів, а й через безвідповідальність громадян. Люди продовжують прибирати присадибні ділянки, підпалюючи сміття. Лише за минулий тиждень на Дніпропетровщині згоріло понад 830 гектарів сухої трави. А на вихідних рятувальники знов приборкували полум'я у Дніпровському, Криворізькому, Кам'янському, Павлоградському, Синельниківському, Новомосковському та Нікопольському районах. Палало на площі понад 270 гектарів. Тільки в селищі Партизанське, де СНСники боролися з вогнем більш як 10 годин. Перший виклик надійшов до служби порятунку ще до півдня. І ще о 9 вечора рятувальники гасили масштабну пожежу, яка стрімко ширилася через сильний вітер. Надвечір на допомогу до СНС прийшла погода. Задощило і полум'я вдалося загасити. Тож рятувальники вкотре закликають мешканців не порушувати закон і берегти природу. Бо підпали не лише знищують екосистему, а й лякають людей, які приймають пожежі за наслідки обстрілів. Надзвичайники звертаються до всіх громадян. Не прибирайте, будь ласка, свої присадибні ділянки таким чином. Є інші методи, які допоможуть вам і зберегти навколишнє середовище, і не завдати значних збитків нашій державі. Будь ласка, не порушуйте закони України, адже зараз за спальню сухостою є і кримінальна відповідальність. У надзвичайників дуже багато іншої роботи за їхнім призначенням. Зневажливо звертався до українських захисників та зичив смерті. Таким зухвалим вчинком відзначився 22-річний мешканець Кривого Рогу Захар Палантин. Відео, яке знімав за кермом своєї іномарки, виклав у соцмережу. Зазначив, що ніяк не допомагає українській армії і цим неабияк пишається. Яка защита, вообще оборона. Поэтому, если ты смотришь это видео, я сейчас на красный щебе. Я желаю твоей матери сдохнуть в окопах, вот, сгнить вместе с твоими братьями по оружию, там, у тупорылых диких животных. Поэтому я буду ложить. Мне придут орки, буду жить здесь и тарахтеть. И мне не надо рассказывать за патриотизм. Тепер більше не газує і не глузує. На Дніпропетровщині правоохоронці затримали українофоба. Він, стоячи на колінах, вибачився перед військовослужбовцями за свої ганебні слова. А ще додав, що готовий стати на захист батьківщини від агресора. Хочу звернутися до всіх хлопців, які захищають наші границі, границі нашої родини. Сюди смотри. Хочу сказати, що в корні був неправ. По глупости очень сильно оскорбил человека, военнослужащего на посту.
Вот, готов понести вот такую ответственность за свои слова, поступки, никого не обвиняю. У Дніпрі затримали колаборанта, який мітив на керівну посаду потенційній адміністрації окупантів. Про це повідомили в СБУ. За версією слідства, російські спецслужби вийшли на диверсанта в соцмережах, де чоловік активно висловлював антиукраїнську позицію, чим і привернув увагу окупантів. Колаборант збирав для ворога інформацію про діяльність об'єкту критичної інфраструктури, інформацію передавав через месенджери. Під час обшуків правоохоронці вилучили у зловмисника комп'ютер, зібрані дані підтверджують співпрацю з Росією. Зараз диверсант під вартою. За державну зраду йому загрожує від 12 до 15 років за ґратами. Активний у соцмережах прихильник «Руського міра» до недавнього часу працював на об'єкті критичної інфраструктури Дніпра та був звільнений. Він збирав для окупантів інформацію щодо працівників цього об'єкта, їх політичну орієнтованість і рівень лояльності до Росії. Аби накивати п'ятами, переодягаються в жіноче та ховаються у бейбі-боксах. Усе частіше чоловіки-ухилянти вигадують креативні способи, аби перетнути український кордон. Не полишають спроби підкупити прикордонників. Нагадаємо, в країні з 24 лютого чоловікам від 18 до 60 років заборонено виїжджати з України через воєнний стан. Про українських негероїв – далі в сюжеті. Пелюшки, підгузки і татко на додачу. На межі з Молдовою прикордонники Чернівецького загону виявили чоловіка, який ховався в бейбі-боксі. Пасажира виявили в пункті пропуску Росошани під час перевірки автівки. За кермом була жінка, в салоні двоє дітей і чоловік у схованці. Скільки вам повних років? 36. Чому ви знаходитесь приховано? Тому що мене не хочуть випускати дітьми. Ви хто являєтесь даному громадянину? Ще одного захисника, який хотів накивати п'ятами з України, знайшли в багажнику іномарки поблизу кордону з Угорщиною. В пункті пропуска Лужанка у напрямку на виїзд з України в багажному відсіці під особистими речами було виявлено 50-річного громадянина України, який в незаконний спосіб намагався покинути територію України. Чоловіка від призу врятувала дружина. Їй світить до 5 років позбавлення волі за незаконне переміщення за кордон. Намагаються перетнути кордони групами. Дюжину таких горе-захисників 8 березня привітали прикордонники. Беремо цвіточок з праздником 8 марта. Беремо 8 марта, виходимо, цвіточок беріть. Отримав букет тюльпанів і киянин у пункті пропуску Порубне. Він видавав себе за дружину і намагався перетнути кордон за її паспортом та з неповнолітньою дитиною. Для образу начепив перуку та навіть зробив макіяж. А на Волині прикордонники затримали 9 ухилянтів разом з їхніми переправниками. Чоловіки не соромились, кажуть, бігли від війни та тікаючи навіть травмувалися. Втікачів затримали за 100 метрів до держкордону. У 2014 році виїхали в Харків. Так. Під війни почали ходити в церкву, одружилися, є родини, є діти. Почалася п'ять війна. Я понял. Ми вже не можемо. Дезертири? Ні, ми не... А куди збиралися йти? Польщу. Аби виїхати за кордон, чоловіки ладні навіть поховати своїх дружин. Так, на Закарпатті, у пункті пропуску Малий Березний, 37-річний киянин заявив, жінка померла і він самостійно виховує двох синів. Та прикордонники хитрощі викрили, адже після нібито смерті дружини її привид аж 8 разів перетинав кордон. Ще одного такого винахідника затримали на Вінниччині. 40-річний харків'янин надав підроблену копію свідоцтва про смерть дружини, придбав папірець за 1000 зелених. І поки одні шукають спосіб покинути батьківщину та знайти спокій в іншій країні, інші повертаються з різних куточків світу на рідну землю, аби захистити її від ворога. За час війни в Україну повернулось вже понад 300 тисяч хоробрих українців. Їдемо з міста Гданськ, з Польщі, товариші з Франції. Їдемо захищати родину, як завжди, не перший раз вже. Я 6 років вже живу там в Гданську. Зразу після 15-го поїхав. І там вже живу 6 років, і зараз зове родину. Я з міста Херсон. Як, чому? Тому що руки, які мають якийсь досвід, він завжди пригодиться. Їду з Польщі з роботи. Я працюю там дальнобойщиком. Їду до мене в міст Кривий Рог, тому що бачу, все ближче і ближче підходять. Буду записуватися в лави Збройних сил України, обороняти нашу країну. Моя жінка зараз на Закарпатті. Вона мені казала, може їхати до Польщі.
Я їй кажу, а як він прийде до Польщі? Ми далі будемо тікати? Кажу, ні, їдемо на Україну. Все. Там оборонять будемо. Іначе, ну, де ми потрібні, як ми свою країну де оборонять? Якщо ми будемо там залишатись, я не розумію, куди тоді повернетеся, хлопці, повертайтеся. Україна вистоїть і обов'язково переможе. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий». Порятунок кенгуру з-під обстрілів. З Харківського екопарку евакуювали 8 кенгуру – дорослих і дитинчат. Про це повідомив його засновник Олександр Фельман. Всі тваринки вже в безпеці, зараз ними опікуються волонтери. А незабаром сумчастих перевезуть до більш безпечних міст. Нагадаємо, напередодні з парку вивезли також і 3 сестер ведмежих макак. Вони хоч і пережили стрес, та апетиту не втратили. Джавелін з'явився в українському зоопарку. Таке ім'я дали співробітники звіринцю в Одесі – теляті, яке народила корова української сірої породи. Малюка назвали на честь протитанкового ракетного комплексу, що бездоганно зарекомендував себе у знищенні російських окупантів. Наші військові мають блискучі результати роботи з джавелінами – майже 100% потрапляння по ворожих цілях. Інформація на сам кінець. Від сьогодні деякі маршрути громадського транспорту у Дніпрі курсуватимуть за новим графіком. Про це повідомив у департаменті транспорту інфраструктури міськради. Це стосується автобусів номер 9, 77, 92 та 141. Інтервал руху у години пік від 12 до 20 хвилин. А у дніпровській підземці – 7 хвилин. Щодо метро, то перший поїзд зі станції Покровська відправлятиметься у 6:49, а останній – зі станції Вокзальна о 18:05. Детальна інформація в телеграм-каналі департаменту транспорту. Українські військовослужбовці продовжують мужньо та героїчно зупиняти навалу агресора. Віримо в Збройні Сили. Разом до перемоги. Все буде Україна.